Вітаю у прямому ефірі. Ви дивитеся новини. У студії працює ведуча Андріана Курта. У цьому випуску ми розкажемо про таке. Орден Марії Терезії та дві спеціальні відзнаки королівського роду Габсбургів вручили сьогодні в Ужгороді. Хто і за що отримав нагороди, розкажемо далі. До неділі 5 травня в Ужгороді буде тривати фестиваль «Сонячний напій». У Боздуському парку продукцію представили понад 40 виробників вина, меду та сиру. Орден Марії Терезії за особливий внесок у розвиток Закарпаття вручили сьогодні в Ужгороді. Захід розпочався о 15-й годині біля кафедрального греко-католицького собору на вулиці Капітульній. На церемонію приїхали нащадки королівського роду Габсбургів – Шандор та Герта Маргарет Габсбург-Лотрінген. Деталі в сюжеті. Ось ці люди прийшли на п'яту церемонію вручення ордену Марії Терезії. Цьогоріч нагороджують Йосипа Бартоша – орендаря замку Сент-Міклош. Прийшовши перший в Чернодіївський замок, мені стало його жаль. Як ми, нормальні, культурні люди, можемо так занедбати нашу культурну спадщину в центрі Європи, у 21 столітті? Це нормально. І саме це надихнуло спробувати. Наскільки вдалося, напевно, саме ця нагорода і говорить про це. Спеціальна відзнака ордену Марії Терезії ювелірному бренду «Кочут», над яким працюють троє братів – Роман, Юрій та Ігор Кочути. Це для нас було сюрпризом, коли нас повідомили про те, що нашому бренду буде вручений цей орден. І для нас це дуже цінно і такий важливий підсумок багатьох років нашої роботи, що ми рухаємось в правильному напрямку і далі будемо працювати, розвивати Ужгород, Закарпаття як регіон, прославляти не тільки в Україні, але й за кордоном. Також окрема відзнака місту Ужгород за відновлення площі Шандора Петефі. Вручають її міському голові Богдану Андрієву. Вирішили, не дивлячись на різноманітні оцінки, смакові пристрасті і інші речі, відзначити реконструкцію площі Шандора Петефі. Це був комплексний проект, тобто він передбачав від заміни комунікації, завершуючи освітленням фасадів, і тому що це був загальноміський проект. Я хочу це підкреслити. Відзнака була присуджена місту Ужгороду, всім містянам, в тому числі і владі, і громадським діячам, і людям, хто просто допомагав своєю діяльністю. Ми її завершуємо. І в найближчий час ми будемо продовжувати роботу вже після закінчення свят Великодніх. Фактично, ще буде у нас травневі свята. Вже після травневих свят, після 9 травня, бригади приступають до проведення капітального ремонту в інших частинах площі Шандора Петрі. Ця ситуація остання, що була там з підтопленням, це був закритий люк лівнеприйомник фактично. Ці будівельники просто, це можна така технічна помилка, забули відкрити після підготовки до пасхальних свят, нічого іншого. Тому все там працює, водовідведення, водопостачання, все там в порядку. Нагадаю, орден Марії Терезії у обласному центрі започаткували у 2015 році. Із 2016-го орден отримав патронат родини Габсбургів. До суду скерували обвинувальний акт щодо голови Закарпатської ДВК, котра 21 квітня під час виборів президента України вписала від руки до списку виборців місцевого мешканця. Цю інформацію нам сьогодні підтвердила телефоном речниця прокуратури в області Марина Безега. Голова однієї з місцевих виборчих дільниць 71-го виборчого округу під час проведення другого туру чергових виборів президента України незаконно видала виборчий бюлетень для голосування місцевому мешканцю. Його не було в списку виборців на даній дільниці. Закарпатець, відповідно отримавши вказаний бюлетень, розписався в контрольному талоні, проголосував, вкинув його в одну скриню для голосування. Дії голови ДВК кваліфіковані незаконне надання бюлетеня для голосування, вчинене членом виборчої комісії. Скоєне жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 7 років, з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 2 років. Формат розвитку відносин України та країн Центральної Європи під час впливу гібридної війни і виборчих процесів обговорили сьогодні на міжнародній конференції в Ужгороді. Про це повідомив співорганізатор заходу Олександр Бертолон. На зустрічі порушили й тему забезпечення прав національних меншин. Конференцію влаштували в Ужгородському національному університеті.
Ми вирішили закликати наших сусідів, зокрема польських науковців, словацьких, угорських, для обговорення цього питання, для того, щоб російська сторона, яка останні 5 років вже веде гібридну війну проти України, не могла використати це для поширення фейкових новин про те, що тут порушуються права національних меншин і в Україні взагалі все погано по правовому забезпеченні. Тому сьогодні ми закликали понад 30 науковців, які є вітчизняні, так і закордонні, зокрема Люблінський університет, Дверценський, Братиславський університет, також є представники генеральних консульств наших. Власне, обговорення тих проблем, які стосуються гібридної війни проти України, і проблеми національних меншин, а також електоральних процесів, які відбуваються не лише в нашій державі, але і в наших сусідів – угорців, словаків, румунів. Що стосується, власне, моєї доповіді, вона присвячена політичному представництву етнічних меншин, тобто представленість етнічних чи національних меншин в органах влади і місцевого самоврядування. До 4 травня у пункті пропуску Косино можливі затримки чи збої в роботі. Про це повідомила речниця Державної фіскальної служби в області Алла Дацюк. За її словами, на КПП проводять переоснащення робочих місць для працівників митниці. Громадян просять за можливості обирати до цієї суботи інші пункти пропуску, зокрема Дзвінкове або Лужанку. До неділі 5 травня буде тривати у Боздоському парку в Ужгороді фестиваль «Сонячний напій». Про це повідомив співорганізатор свята Федір Коваль. За його словами, до обласного центру приїхали понад 40 виробників вина, меду та сиру із Закарпатської, Львівської та Івано-Франківської областей. Проводиться він з 1 по 5 число включно, 5 днів. Вибрали для проведення парк Поздорський. Ну, були скарги в центрі міста, що трошечки не заважає. А тут для популяризації парку. Ну, мета – це популяризація закарпатських вин, закарпатських страв, сонячний напій, сонце, Закарпаття, сонячний напій, вино, мед. Є акація, є різнотрав'ячко, є гірські меди, є в нас привозна пасіка, ми виїжджаємо, бо буде на місці пасіка стоять, меду не буде. І воловець, і рахів, Тернопіль возимо, у нас лише гречаний мед з Тернополя, в принципі, весь закарпатський. Ми ще нічого не коштували, бо ми так лише, думаю, з дітьми прийдемо, бо сказали, що до неділі буде, треба буде з дітьми прийти, нехай подивляться. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Побачимося завтра о цій же порі.